Доброго вечора! Всім дорослим і маленьким, всім, хто дуже багато говорить, і тим, хто багато мовчить, всім, хто говорить правду, і всім, хто говорить неправду. Адже казочки, вони як сонечко для всіх. Сьогодні ми почуємо історію про чисту правду і чорну брехню. Цю історію записав для нас Роман. Димчук. За царя Гороха, коли жилося краще трохи, за чистим озером придворні умільці містечко дитячих мрій збудували. Мешкали у ньому щасливі хлопчики-романтики і дівчатка мрійниці. Росли вони веселими та доброзичливими, щиро бажали, щоб усі так поживали. Дітки раділи життю доти. Поки з брехнею не зустрілися. Брехли й вони чепури бігала від хати до хати, про жителів славного краю неправду розповідала, настрій малим псувала. Довго її терпіли. Та врешті-решт брехуха усім набридла, тому вирішили гуртом лиходійку провчити. Рішитися не тяжко, та впіймати нелегко. У замазури такі пруткі ноги, що й на конику не наздогнати. Почула про це справедливість. Підійшла до малих настирників і говорить брудну брехню потрібно не провчити, а змінити. Як? допитуються діти. Подумати потрібно. Надвечір, помітивши брехливицю за огорожею біля крайньої хати, стала до неї гукати. Хотіла би з тобою подружитися, чого б це? Мені тебе якраз не вистачає. Гаразд, а де зустрінемося? За півгодини у човні на озері. Не вийде, я води боюся. Ми біля берега, димілко, покатаємося. Згодна. У визначений час забралися в байдарку, розмовляючи навстоючки біля причалу. Справедливість ногою на борт наступила, брехунка й шубовснула у воду. Рятуйте, лементує. Чого кричиш? Тут же води до пояса не втопишся. Занурила бруднулю з головою і давай шорстким камнем чорну шкіру від грязюки відшуровувати, щоб ти менше бруду на доброзичливців виливала. Примовляє істина, що сили натираючи шершуном спину, груди і шию. Замазура так пручається, що й втримати важко. Згодом, як смикнеться, так і вирвалася зі слизьких намилених рук. Мить і на березі лише курява за нею здійнялася. Через день недомита брехлива пані бігає від хати до хати, чистими частинами тіла виблискує. Наклепів уже менше зводить, але повністю поганої звички не позбулася, бо ще не від усього бруду відчищена. Згодом Зустрічаються справедливість і добро. Почали радитися, як мрійникам допомогти. Куди б цю базікалку зиманити, щоб до кінця олюднити? Тепер її до води і калачем не принадиш. А ми по стежці, де обманщиця гасає, величезну бочку з мильною водою закопаємо. Зверху гілячками травичкою замаскуємо, вона й втрапить у пастку. То від потилиці до п'ят її й відквасимо. Більше заразних вірусів брудноти не розноситиме. Так і зробили. Вдосвіта, коли неправда до крайньої хати стежкою пробиралася, щоб діток побрехеньками розбудити, несподівано в діжку зі щепучою водою провалилася. Цього разу відмили так, що й на брехню не схожа. Ходи, чистотою сяє, посміхається, про те, щоб збрехнути, навіть не з'їкається. З тих пір і грама брехливого бруду ні на кого не вилила, бо його в неї вже нема, а чисте і справедливе брехнею називатися не може. Це вже правдонька, чиста правда. Тепер ви розумієте, чому її чистою називають. Коли казки читатимете, не про таке ще знатимете. Маю надію, ви вже збігали до умивальника і причепурилися перед сном. Якщо ні, у вас ще є декілька хвилинок перед тим, як поринути у чарівний і казковий світ сну. Про всяк випадок, прощаюся з вами і кажу до побачення, гарних снів. Бувайте!